Ми зараз говоримо про іпотеку як державну іпотеку. Тобто держава зараз має програму під 3%, це і пільгова для тих військових, хто має контракт, силовиків, медиків, освітян. І 7% – це є базова ставка по іпотеці. Вона дається від року до 20 років з внеском першим 20%. Того року на інвестиційний форум зібралися і представники будівельного бізнесу, влади, банків, держустанов. На зустрічі озвучили основні проблеми і більше як півроку працювали, аби їх усунути. Мова тоді йшла про державну програму «Є-оселя». Після проведення форуму ми звернулися офіційним листом до Міністерства розвитку громад з проханням про збільшення коефіцієнта від 1 до 1,75. От і тепер уряд вніс зміни до порядку, і відповідно для міст, які мають населення до 100 тисяч осіб, тобто в тому числі і Коломия, коефіцієнт збільшили. В Коломиї для будівництва житла за вигідними умовами виділили 10 гектарів землі на вулиці Маковея. Туди планують провести і комунікації, а це в свою чергу зменшить вартість квартир. Ми виділяємо землю, ми беремо на себе зобов'язання, що ми підведемо комунікації, ті, що наші, вода, каналізація. Один з наших забудівельників заявив, що зараз Коломия в невигідному становищі на той момент було, тому що коефіцієнт розрахунку вартості житла, скажімо, на той час це була одиничка. При одиничці ця вартість житла була 19 тисяч. Ми розуміємо, що в Коломиї житло є дорожче за квадратний метр. І була пропозиція застосувати так, як для міст більше 100 тисяч. Такі іпотечні можливості – це розвиток громади, переконаний міський голова. Окрім того, це і шанс для придбання оселі, і прибуток для будівельних компаній. А звідси і наповнення міського бюджету. Ми розуміємо, коли це буде масово, коли будуть будуватися будинки по 100, по 200, по 300 квартир, там на цьому масиві, тоді це буде цікаво, і коли не тільки готове житло, а коли в стадії будівництва. Тобто це може бути зразу от будинок на 100 квартир, і зразу може сформуватися, скажімо, колектив, чи потім ОСББ, чи як воно буде називатися, які зразу будуть власниками на стадії будівництва. Долучитися до держпрограми «Є-оселя» може кожен громадянин України. Зробити це можливо через застосунок «Дія». Окремим категоріям осіб, а саме військовослужбовцям Збройних сил України, силовикам, працівникам медичних установ, працівникам педагогам, тобто вчителям, і також науковцям, дається іпотека під ставкою під 3% річних. А решта населення – це з числа осіб внутрішньопереміщених осіб, з числа осіб ветеранів війни, учасників бойових дій, також осіб осіб фізичних, які мають фізичні обмеження, надається іпотека під 7% річних. Нововведення запрацюють вже у лютому цього року. У владі прогнозують, що завдяки більш вигідним умовам іпотеки населення міста вже найближчі роки може зрости на понад 20 тисяч осіб. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».